майбутнє нашої країни хочеться бачити краще, ніж сьогодення. Тоді не буде війни, страху людей, не буде окупантів. Люди житимуть в мирі та злагоді, поважатимуть один одного. Наша країна – це місце, куди будуть приїжджати туристи з усього світу, адже в нас так багато історичної спадщини, мальовничих краєвидів, які починаються з Карпатських гір і аж до острова Криму, який теж знову стане нашою частиною землі. Хочеться вірити, що люди житимуть щасливо, достатку, матимуть можливість розвиватися, подорожувати та виховувати здорове майбутнє покоління. Я хочу стати відомим піаністом. Вчуся в школі мистецтв на фортепіано, щоб стати відомим. Теж я хочу стати програмістом, адже в цій професії дуже багато різних нових слів. Там я можу дізнатися багато чого і ще й створювати. Я люблю цим займатися, тому що там треба дуже довго міркувати, здумувати, і треба велика фантазія, щоб створити свою гру або якесь приложення. Я вітаю нашу країну з Днем Незалежності, щоб наші люди були виховані, мудрі та здорові. А Україна процвітала і розвивалася. Щоб була красивою та мелодійною, щоб закінчилась війна і люди не хворіли, щоб стала розкішною європейською державою. Я мрію про те, щоб Україна була не забруднена сміттям, поганими словами, і там було дуже великі бібліотеки, дуже гарні. А ще хочу, щоб були школи гарні, слухняні діти, і щоб Крим повернувся до нас. Я хочу стати вчителем хімії, тому що там багато складних елементів і є трішки математики. Хочу рятувати людей від великих халеп. Тож вітаю Україну з 30-річчям, з Днем Незалежності. Вітаю Україну з незалежності. Я хочу, щоб Україна була в майбутньому квітуча і щоб її поважали українці. Щоб в Україні ніколи не було війни. Щоб громадяни з інших країн приїжджали до нас на Карпат, подивитися на наші чудові гори Карпати і подивитися на інші куточки нашої країни. Я дуже хочу, щоб в нашій країні припинився COVID-19 і більше ніколи ми не сиділи за комп'ютерами, щоб ходили вільно в школу і ходили в бібліотеки і читали книжки і дякували бібліотекарам, що вони дуже цікаві. Я хочу досягнути, як моя мама, я хочу дуже стати вчителем хімії. Ну або прикорем. У мене волосся росте, і воно буває нерівно, то я буваю його собі підстригаю. Ну і буваю собі роблю сама зачіски. Буваю мамі колись роблю зачіски. Чому я хочу стати прикорем? Бо хочу, щоб українки, у них були дуже гарні зачіски, і щоб вони ходили красиві і гарні. Thank you.
Я мрію, щоб наша країна залишалася незалежною та була квітучою та молодою, щоб вона була гарною, щоб всі люди були щасливі та радісні, щоб вони були як одна сім'я і гордилися, що у них така держава, щоб всі до нас приїжджали і милувалися нашою країною. Я хочу, щоб всі бібліотеки та школи були дуже гарні і вони були великі, щоб нам було, щоб ми були задоволені тим, що ми маємо такі бібліотеки та школи. Я хочу бути знаменитою, щоб мене брали інтерв'ю, а потім я хочу стати, щоб я брала інтерв'ю, тому що хочу дізнатися, як ці люди досягали успіху і що вони хочуть зробити і хотіли зробити для своєї країни. А зараз я вітаю країну з Днем Незалежності. Бажаю тобі, щоб ти була завжди квітучою та гарною.